Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Стипендії імені Олександра Поля. Як активній молоді Дніпра отримати гроші? Сьогодні будемо говорити разом з нашим спікером. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» начальник відділу молодіжної політики та національно-патріотичного виховання управління молоді, позашкільної освіти та національно-патріотичного виховання Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Сергій Луденський. Пане Сергію, я вас вітаю в нашому прес-центрі. Розкажіть, що таке стипендія імені Поля, коли вона виникла і яка її мета? Добре. Стипендія міського голови активній молоді імені Олександра Поля – це стипендія, яка виплачується вже, мабуть, з 2016 року, і вона мала назву «Активній молоді міста Дніпра», але у цьому році була на сесії у березні перейменована на честь видатного мешканця нашого міста Олександра Миколайовича Поля. Це була ініціатива міського голови впровадити стипендію імені цього нашого земляка. І, тобто, вже оголошений прийом про неї з 5 числа і по 4 травня ми приймаємо документи. Це стипендія впроваджена для активної молоді міста, яка займається громадською діяльністю, волонтерською діяльністю, діяльністю у сфері національно-патріотичного виховання і яка досягла якихось результатів у своїй діяльності. Розкажіть більш детально, хто може розраховувати на цю стипендію, які документи необхідно подати претендентам для участі? На стипендію можуть подаватися студенти закладів вищої освіти, як університетів, академій, так і технікумів, коледжів, студенти, учні професійно-технічних навчальних закладів, учні позашкільних закладів, учні загально-середньої освіти і представники громадських організацій, діяльність яких пов'язана з молодіжною політикою. Це, до речі, така відміна від інших міст, де в багатьох містах виплачується лише студентам закладів вищої освіти, але в нас можуть подаватися і представники громадських об'єднань, наприклад. Пакет документів дещо відрізняється, залежно від якої квоти подаються, але здебільшого це копія паспорту, копія коду, характеристика, фото-відеофіксація своїх досягнень, подяки, грамоти і клопотання від того органу, від якого подається. Тобто, наприклад, якщо громадське об'єднання, то голова об'єднання і члени об'єднання, які голосували на цій нараді, вони підписують і подають цього кандидата на стипендію. Скажіть, яким буде розмір стипендії та як студенти зможуть її отримати? Після того, як будуть подані усі документи, коли вони пройдуть обробку, коли засідатиме конкурсна комісія і обере 50 найкращих кандидатів, після цього вони будуть отримувати стипендію, розмір якої становить для студентів і для громадських організацій 11 тисяч гривень, для учнів професійно-технічних навчальних закладів 8400 і 7900 для учнів закладів загальної середньої освіти. Але це ще без урахування податків та зборів. Хто входить до складу конкурсної комісії, за яку ви вже зазначили, яким чином відбувається цей процес відбору стипендіатів серед претендентів? Всі кандидати надають документи нам до управління молоді, або в електронному виді, або у друкованому передають до міськради. Після цього ми проведемо таку поверхневу перевірку стосовно переліку усіх документів, щоб досягнення відповідали дійсності, щоб не надавали там досягнення третьої особи. І передаємо ці документи на розгляд конкурсної комісії. До складу конкурсної комісії входять представники міської ради, посадовці, депутати, представники громадських об'єднань і усі члени комісії дотичні до молодіжної роботи або безпосередньо співпрацюють з молоддю. Тобто вони компетентні і можуть приймати рішення стосовно того, чи є досягнення, чи немає, тому що вони безпосередньо у своїй діяльності кожен день стикаються з молодіжною політикою. Ось отак. Скажіть, а які конкретні вимоги до претендентів? Тому що, якщо розберемо на прикладі, я була активною студенткою на першому курсі, а на четвертому я вже не веду таку активну діяльність. Чи маю я право претендувати на стипендію? Самі документи, пакет документів подаються з досягненнями за певний період. Оскільки стипендія виплачується 2 рази на рік, то і досягнення подаються за ці півроку. Наприклад, цього прийому ми збираємо документи з досягненнями з серпня 2020 року по січень 2021 року. Тобто людина повинна бути активною, повинна досягти якихось результатів саме у цей період. Тут не можна подавати документи, якщо були активними там у 18-му році, 17-му і так далі. Тобто лише за певний період. Ви вже зазначали, що така стипендія буде присуджуватися активній молоді не вперше. Чи багато претендентів було в минулому році? Яка взагалі тенденція? Збільшується кількість тих, хто хоче отримати гроші, чи зменшується? Останні рази вона стабільна. Це десь 120 кандидатів. Маємо надію, що вона буде збільшуватись. Чому? Тому що ми з кожним роком шукаємо все більше варіантів реклами і розповсюдження інформації, тобто охоплення саме молоді, яка дізнається про цю стипендію, вона з кожним разом збільшується. І наразі ще поки в нас тільки 2 пакети документів, але це таки особливість молоді, все на останній день. І я все-таки раджу всім подаватись вже зараз, для того, щоб у нас в управлінні була змога ці документи обробити і надати рекомендації, що виправити, що додати, що прибрати і так далі. Чи може одна і та сама людина отримати стипендію декілька разів? 2 рази. До 2 разів молода людина може отримувати цю стипендію. З мого досвіду так, що більшість людей, які 2 рази отримували і продовжують займатися діяльністю, то вони працевлаштовуються вже у міську раду і там отримують заробітну платню. Навіть так. Я так розумію, через карантинні якісь обмеження урочистого нагородження стипендіатів у цьому році не буде? Чи, можливо, щось все ж таки планується для молоді? Зрозумів. Все буде залежати від карантинних обмежень, а вже ж хотілося б. Тому що ця стипендія – це не лише матеріальне заохочення, а й моральне. Для молоді дуже престижно бути стипендіатом. Багато хто любить прийти на це урочисте нагородження, зробити селфі з міським головою, виставити фото з сертифікатом, відправити батькам, похизуватися і так далі. І ми дуже хочемо, щоб це нагородження було. Але вже ж, якщо будуть обмеження, то ми це будемо робити або дистанційно, або якимось іншим чином. Тобто тут ще не можна сказати, як це буде саме. А взагалі, чи зменшилась активність молоді у зв'язку з карантином? Так як ми розуміємо, що якщо, наприклад, говорити про ті ж університети, то вони були на дистанційному навчанні і заходів ніяких не проводились. Вже ж активність зменшилась безпосередньо, тому що кількість заходів зменшилась і як в університетах, так і у громадських об'єднань. Проте ми входимо в таку еру інформаційної, цифрових технологій, і багато хто вже надає свої досягнення у сфері проведення саме таких карантинних заходів. Тобто, коли, наприклад, тренінги, вони переходять там у Zoom, у якісь інші платформи, і ми бачимо, як люди інтегруються і продовжують свою діяльність, але за умов цих карантинних обмежень. Ви вже зазначали, все ж таки, на вашу думку, як такі заохочення сприяють активності молоді міста? Навіть не на мою думку, ми бачимо, ми вимірюємо, і наша аналітика показує, що молодь заохочується, вона отримає додаткову мотивацію і ще більше, з більшим запалом пірнає у свою громадську активність і роботу, якою вона займається. Що ж, я вас прошу підбити такий підсумок, розказати ще раз, які вимоги є до тих, хто претендує на стипендію імені Поля, що потрібно знати стипендіатам, претендентам і які документи, куди їх відносити, як їх правильно подавати. По-перше, треба знати сторінки у соціальних мережах управління молоді, тому що там постійно оновлюється інформація, там прикріплені всі наші координати дані, там прикріплений перелік документів, який потрібен для подання своєї кандидатури. Потрібно бути загалом активним у будь-якому своєму середовищі, тобто або університет, або школа, або заклад позашкільної освіти, займатися тією справою, якою вони і займаються, і правильно оформити пакет документів і надати його до управління. Якщо складно зробити це у друкованому форматі, то треба документи відсканувати і направити на нашу пошту. В принципі, все. Що ж, я вдячна вам за нашу прес-конференцію. Сподіваюся, що дійсно молодь продовжить таку свою активну діяльність, і це буде підтверджуватися тим, що все більше стипендій буде видаватися з кожним роком. Сьогодні говорили про стипендію імені Олександра Поля, як активній молоді Дніпра отримати понад 11 тисяч гривень, розповідав наш спікер, начальник відділу молодіжної політики та національно-патріотичного виховання управління молоді, позашкільної освіти та національно-патріотичного виховання Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Сергій Луденський. Ще раз вдячні вам, пане Сергію, за прес-конференцію. Ну а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.